50 учасників з Києва, Львова, Тернополя почергово змагалися командами в акваторії Тернопільського озера. Канополо представляє собою командну гру на каяках або ж байдарках. Є сумішчю водного поло, баскетболу та веслування. Задача – забити чим більше голів. Гра ведеться 5 на 5. Спортсмени грають у захисних шоломах, в захисних жилетах, з м'ячем. Човни мають захисні бампери, що не можна один одного травмувати. Кожен тайм – 7-10 хвилин. До цих канопольних боїв спортсмени готувалися ретельно. Ми готувалися близько місяця до наших змагань. Ми більш приділяли увагу до захисту наших воріт. Для цього, щоб грати в цей вид спорту, треба багато вмінь. Треба вміти плавати, треба мати фізичну підготовку. Ну і це дуже гарний вид спорту. Для того, щоб виграти, потрібна добра тактика, яку ми тренували вже рік цілий, і настрій, добрий настрій. З берега за грою спостерігають інші спортсмени та вболівальники. Канополо – гра динамічна, тому учасники в каяках мають швидко рухатися. Головне завдання – заволодіти м'ячем і влучити ворота супротивника. При цьому треба пильнувати, щоб не втратити рівноваги та не загубити весло. Закінчився другий тайм. Учасники «Тернополо 2018» аналізують гру. Наша команда зараз перемогла з рахунком 2-1. Це перша гра, така вхідна. Зараз ми розігріємося і буде краще грати, і все буде гарно. Ми грали з більш кваліфікованим противником, скажімо, були більш дорослі, більш сильні. У нас була команда зі Львова. Ну, молоді хлопці, ну, скажімо, вони поступилися, але проявили дуже таку хорошу боротьбу. І ну, ми, як то скажемо, навіть по перших хвилинах створили проблеми більш сильній команді. Але потім фах взяв своє, і ми не змогли перемогти. Але все тільки в нас. Молода команда росте. Переможці цього етапу Кубку України з канополо візьмуть участь у наступних етапах змагань, які вже відбудуться у Львові та Києві. Анжела Шова, Василь Панчук. Новини.